лише один раз побачити, аніж 100 разів почути. Львів увійшов до рейтингу топ-100 місць планети, які варто відвідати. До списку потрапили як всесвітньо відомі туристичні місцини, так і менш знані, але цікаві локації, адже рейтинг формували на основі вражень блогерів-відпочивальників. Чим зацікавлює місто Лева вибагливих туристів, дізнавалися наші журналісти. Місто кави, шоколаду та літератури. Кожен покупець знайде тут товар на свій смак. Недарма культурна столиця України увійшла в сотню місць світу, які варто відвідати кожному. Лише за минулий рік у місті Лева побували 2 мільйони 600 гостей. Львів має розроблених 8 туристичних тем, які на сьогоднішній момент ми вважаємо є нашою родзинкою і є речами, які можуть бути цікавими для гостей як з України, так і за кордону. Зокрема, це наша архітектура і історія. Львів – це місто ЮНЕСКО. Та не туризмом єдиним. Львівщина – ідеальний плацдарм для ведення бізнесу. Адже розвиток інфраструктури сприяє і зросту економіки на туристичній мапі. Відтак від міста вимагають лише забезпечення відповідних умов для підприємств. До того ж, ціни на послуги, на продукти, які іноді для вітчизняних мандрівників здаються захмарними, для іноземного гостя видаються дешевою розкішю. Розвиток інфраструктури завжди в першу чергу визначає рівень туристичних послуг, тому що якщо там інфраструктура не розвинута при всіх інших там перевагах, зрозуміло, туристи себе відчуватимуть некомфортно, особливо ті туристи, які готові платити великі гроші, в першу чергу європейські. Єва лише з початку року встигла відвідати 4 країни. Каже, усі мандрівки відбуваються спонтанно. Індія, Грузія, Італія, Вірменія, Туніс та Африка залишилися позаду. То у Львові, зізнається, є щось особливе. Такої атмосфери, яку я відчувала у Львові, я не відчувала ніде. Можливо, щось схоже було в Італії, Флоренції, бо досить схожа архітектура, більш-менш теж така вся вичурна, така пишна, нарядна, але там немає такої теплоти. Європейці, вони взагалі люди більш закриті. А от самі львів'яни зачаровані архітектурною самобутністю місцевості і навіть мають свій перелік місць, які першочергово необхідно побачити. Мені подобається особисто виїжджати за межі Львова, тому що коли я повертаюся у Львів, я можу подивитися очима туриста. І насправді я отримую задоволення. Куди піти, це вже питання кожного, залежно хто що шукає. Кава і шоколад, ну тут дуже гарно. І як ви знаєте, Львів подібний на багато європейських міст. Саме тому туристи хочуть їхати сюди. В першу чергу, мабуть, по історичному центру походити. Тут дуже гарний оперний театр. Також можна зайти ось буквально тут церква, гарнізонний храм Петра і Павла, колишній костел єзуїтів. Звичайно, варто піднятися на високий замок, на ратушу. Шевченківський гай також я б радив подивитися. В порівнянні з минулим роком кількість туристів зросла на 10-15%. А після оприлюднення подібних рейтингів у Львові очікують на новий потік зацікавлених відвідувачів. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко. Правда тут.